не домовилися. США і КНДР не досягли угоди про ядерне роззброєння Корейського півострова. Умовні цілі знищені. У районі проведення операції об'єднаних сил тренувалися екіпажі гелікоптерів. Друковане м'ясо, розумні роботи і мережі 5G. Чим здивував світовий конгрес мобільних технологій? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. На сході України внаслідок обстрілів один військовий поранений. Бойовики 11 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. Зокрема, атакували укріплення армійців поблизу Гнутового, Водяного, Кримського та Новолуганського. Там застосували великокаліберні кулемети, міномети, стрілецьку та снайперську зброю. За даними розвідки, двох окупантів знищено, п'ятьох поранено. У районі проведення операції об'єднаних сил влаштували вишкіл екіпажів авіанавідників. Військові пілоти відпрацьовували навички у наведенні гелікоптера Мі-2 на наземній цілі з подальшим умовним знищенням імовірного противника. Такі навчання, кажуть у штабі ООС, потрібні і для допуску бійців до завдань на передовій, і для підвищення професійного рівня кожного офіцера. Були проведені практичні тренування, виконано атаку по умовним цілям з використанням гелікоптера Мі-2 Збройних сил України. В ході навчань уражені всі цілі умовні. Військовослужбовці групи бойового управління отримали наступні перевірки, продовжили свої допуска до виконання своїх завдань в разі виконання бойових завдань в зоні проведення ООС. Пункти пропуску на Донбасі переходять на весняний режим роботи. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Відзавтра КПП працюватимуть з 7 ранку до 18:30 вечора. За статистикою, лінію розмежування щодня перетинають понад 30 тисяч осіб. Арсенал зброї виявили поліцейські в Маріуполі. В орендованому гаражі знайшли автомати, кулемети, пістолети, гранатомети, десяток гранат, пластид та тисячі патронів різного калібру. Господар пояснив оперативникам, віддав приміщення в оренду місцевому жителю. Що він збирався там зберігати, не уточнював. Слідство встановило, власник незаконного арсеналу нині переховується в Росії. Покарати щонайменше 24 високопосадовці ФСБ, причетних до арешту 24 українських моряків, пропонують американські сенатори. Відповідний законопроект розмістили на сайті Конгресу США. Йдеться про росіян, які досі не потрапляли у санкційні списки Сполучених Штатів. Документ також містить нові обмеження щодо енергетичної, фінансової та банківської сфери Росії. Дипломатичний пшик. Зустріч Дональда Трампа з Кім Чен Ином у Ханої закінчилася нічим. По що їхали світові лідери у В'єтнам і чому не вдалося домовитися, знає Ірина Іванова. Усміхнені на камеру, улесливі в коментарях і надто полярні в своїх поглядах на світовий порядок, щоб дійти згоди. Саміт у Ханої удруге звів за одним столом переговорів Дональда Трампа та Кім Чен Ина. Торік у червні вони бачилися в Сингапурі. Під час тих історичних перемов лідери домовилися про денуклеаризацію Корейського півострова. Цього разу планували намітити дорожню карту. Сьогодні, у другий і головний день саміту, очільники США та КНДР мали підписати низку декларацій. Перед переговорами обидва змінювали оптимізм. Дозвольте вас запевнити, я зроблю все можливе, щоб досягнути сьогодні хороших результатів. Радий знову бути з вами. Я переконаний, що надалі ми теж будемо разом і після того, як підпишемо угоду. Основна частина переговорів тривала понад 2 години. І щось там пішло не так. Саміт закінчився раніше, ніж планували, без будь-яких домовленостей. Готовий документ так і лишився непідписаний. Спільної прес-конференції не було. Скасували й робочий обід. Пишно накритий стіл у готелі, де була зустріч, так і не дочекався гостей. Такий несподіваний поворот подій, пояснив американський президент. КНДР хотіла, щоб санкції повністю скасували, та ми не могли на це погодитися. Вони готові денуклеаризувати значну частину території, але ми не готові відмовитися від усіх санкцій заради цього. Також ми будемо далі працювати над цим питанням. Ми мусили відмовитися від часткової пропозиції. Проте північнокорейський лідер пообіцяв не провадити ядерних та ракетних випробувань, але тільки на словах. Трамп запевняє, що вірить йому.
Що важливо, очільник Кім учора пообіцяв мені не проводити випробувань. Знаєте, я довіряю йому і ловлю його на слові. Сподіваюсь, це правда. Кортежі двох лідерів рушили із саміту, кожен у свій бік. Трамп в аеропорт, Кім Чен Ын на залізничну платформу. Однак думку свою не змінили. Як і раніше, Вашингтон наполягає на тому, щоб Пхеньян в односторонньому порядку відмовився від ядерної зброї, перш ніж ітиметься про послаблення санкцій. На такі умови в КНДР не згодні. Утім, у Білому домі запевняють, зустріч, попри відсутність підписаних документів, була хороша та конструктивна. І надалі питання ядерного роззброєння вже обговорюватимуть команди двох лідерів. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. Тимчасово зупинити Брекзит. Париж і Берлін готові відтермінувати вихід Великої Британії з Євросоюзу. Про це Еммануель Макрон та Ангела Меркель заявили напередодні під час двосторонньої зустрічі у французькій столиці. Якщо Лондону потрібно більше часу, він його матиме. Однак угода про сам Брекзит перегляду не підлягає, резюмували лідери. Поки що розлучення Великої Британії з ЄС має відбутися 29 березня. Майже усі кримінальні справи проти українських топ-чиновників доведеться закрити. Це результат рішення Конституційного суду про визнання неправовою статті про незаконне збагачення. Поновити такі провадження у подальшому буде неможливо, заявили в Національному антикорупційному бюро України. Зараз детективи НАБУ розслідують 65 кримінальних справ за фактом незаконного збагачення. Загальна сума, що фігурує в документах, перевищує 500 мільйонів гривень. Серед підозрюваних чимало суддів, прокурорів, народних депутатів, колишніх та чинних керівників органів державної влади. Статтю про відповідальність топ-чиновників за незаконне збагачення повернуть до Кримінального кодексу. Про це напередодні заявив президент Петро Порошенко. Глава держави запевнив, щойно надійде текст судового рішення, доручить юристам підготувати новий законопроект, який повністю відповідатиме Конституції. Я є одним із авторів антикорупційного законодавства. Ключові закони, які були ухвалені протягом останніх років, або розроблені, або підписані мною. Антикорупційне законодавство є цілісним, тому я хочу заспокоїти всіх і сказати, щойно рішення буде оприлюднено, щойно ми з ними ознайомимося, негайно дам доручення, терміново з урахуванням висновків Конституційного суду підготувати та внести до Верховної Ради, а я визначу його як невідкладним, законопроект про передбачене покарання для чиновників за незаконне збагачення. На Рівненщині викрили банду, яка виготовляла та збувала стероїди. Підпільну лабораторію місцеві жителі облаштували у приватному будинку. Під час обшуку в них знайшли подрібні сильнодійні препарати та обладнання для таблетування на понад мільйон гривень. Відомо, що сировину ділки отримували з Південної Кореї, а продавали через розгалужену мережу кур'єрів у різних регіонах України та доправляли до Європи. Двох порушників уже затримали, їм загрожує до 7 років ув'язнення. Контрабандних саджанців плодових дерев на понад мільйон гривень виявили прикордонники на Луганщині. Вантажівку зупинили неподалік селища Джерельне за кількасот метрів від державного кордону. За кермом був місцевий житель. Каже, саджанці віз до Росії на продаж. У кузові знайшли майже 30 тисяч дерев. Увесь товар вилучили. Тепер розшукують спільників контрабандиста. Пам'ятка археології поруч зі смітником. На Житомирщині місцевість, яку вчені вважають рештками поселення часів неоліту, завалюють відходами. Хто і навіщо звозить непотріб до пам'ятки, яку має охороняти закон, з'ясовували наші кореспонденти. Іван захоплюється фотографією, багато подорожує, та частіше замість вдалого кадру натрапляє на сміттєзвалища. За останні 3 роки чоловік знайшов їх кілька десятків. Якщо я знаходжу десь, я бачу подібні місця, несанкціоновані сміттєзвалища, за допомогою сервісу Мінприроди на смартфоні я відміщаю точку з геолокацією, фотографую саме сміттєзвалище, і автоматично це рахується як звернення до Міністерства екології.
На десятки звернень Іван отримав майже стільки ж відписок. Каже, лише малу частину смітників ліквідовано. Останню таку сміттєву знахідку виявив за кілька десятків метрів від історичного місця поселення Неоліт. Прогулювалися, як завжди, околицями по нашій річці Случ. І побачили, що знаходиться тут дуже багато сміття. От саме біля цієї пам'ятки археології. Ми підняли це питання, я зробив публікацію у Фейсбуці. Люди обурюються, кажуть, що так не має бути. Місцева влада про історичну місцину знає. Піщана града є, де колись по історики пошукова група визначила, що там була стоянка первісних людей поселення Неоліту. Вони прийшли, вони на одному місці знайшли камінь з вибитим хрестом. І там з краю, де ті видно, де брали ґрунт, розкопували ця пошукова група, і вони визначили, що це поселення Неоліту було. Та ще за попередньої влади частину із цих земель вирішили використати на користь громади. Земельна ділянка відведена під вивіз твердих побутових відходів. Документально оформлена, зроблений паспорт і так далі, тому подібне. Знають про пам'ятку і місцеві жителі, однак нічого поганого в сусідстві зі звалищем не вбачають. Зона відведена, о, туди звозити, все, о, це бодвів сільсовет ще раніше, о, все туди звозить. Там на тій граді, де пам'ятник, теж туди цвілянниця звозить. Вивозять хто чим, кіньми обично. Ну там більшість це з цього з магазину, там дощики, таке бутилки, ну, пластмасовці. Чи можна завалювати пам'ятку археології відходами, ми запитали в обласної влади. Відповіді на запит чекаємо. Тим часом місцеві чиновники обіцяли подумати над тим, щоб таки перенести смітник. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Нашої з вами допомоги потребує 10-річний Іванко з Києва. Лікарі діагностували в хлопчика гостру мієлоїдну лейкемію. За словами медиків, єдиний метод боротьби із цією недугою – трансплантація кісткового мозку. Втім, її вартість для родини Іванка непідйомна. Понад усе, цей активний хлопчик любить грати у футбол та кататися на роликах. А ще в майбутньому хоче займатися боксом. Втім, про ці заняття зараз Іванко може лише мріяти. 3 роки тому лікарі встановили йому діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Тоді Іван мужньо витримав 3 блоки хіміотерапії та пересадження кісткового мозку. Нині ж хвороба повернулася. Ми улетіли в Польщу на пересадку костного мозга, от родственного донора. Успешно сделали, вернулись, почти 3 года прошло. Нам сказали, у вас упали опять анализы, тромбоциты, лейкоциты, возможно, это рецидив. Про рецидив сім'я Іванка дізналась 2 тижні тому. Зараз хлопчик проходить черговий блок терапії в лікарні. Батьки розповідають, спілкуватись не хоче ані з друзями, ані з рідними. Не хоче навіть розмовляти з мамою. Тобто він замикається і такий неактивний. Час у нас не більше 2 місяців. Тобто 2 місяці – це на час проходження хімії, і потім терміново потрібно робити пересадку. Донора нам підшукали, він є. За словами лікарів, нині хлопчикові знову потрібна трансплантація. Батьки Івана вже домовились з медиками провести її в Польщі. Трансплантація – це єдиний метод боротьби з Іваном. Сейчас проводится ему противорецидивная терапия. Сейчас нужно достичь ремиссии для того, чтобы дальше провести трансплантацию костного мозга от другого, не родственного, а шля идентичного донора. Дуже хочу лікуватися, ходити в школу, гоняти з друзями футбол. Вартість операції – понад 100 тисяч євро. Зібрати таку суму самостійно родина Іванка не в змозі, тому сподівається на допомогу від небайдужих. Допоможіть врятувати життя Івану. Тримайся, ми з тобою. Іванна Ілліна, Сергій Мясоєдов. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти Іванкові може кожен. Реквізити банківської картки його батьків ви зараз бачите на екранах. Їх також можна знайти на нашому сайті подробності.ua. У розділі «Ми допомагаємо». Черговий годинний обстріл на індійсько-пакистанському кордоні, повідомляють тамтешні медіа. Військові Пакистану накрили з мінометів населені пункти в індійських штатах Джамму та на спірній території Кашміру. По той бік відповідали вогнем. Про втрати повідомлень немає.
Збройна ескалація триває вже кілька днів, відколи Індія завдала авіаудару по підконтрольній Пакистану частині Кашміру, начебто щоб ліквідувати табір бойовиків. Ісламабад збив 2 військові літаки Індії, одного пілота затримали. Нью-Делі вимагає повернути його. 25 людей загинули, ще понад півсотні постраждали внаслідок аварії на залізничному вокзалі Каїра. Потяг врізався у платформу, загорілося пальне і спалахнули вагони. Трагедія сталася через сварку машиністів, коли один з них у запалі вийшов із кабіни, не поставивши потяг на гальма. За словами очевидців, з вікон пасажири кричали, що поїзд не можна зупинити. Після аварії міністр транспорту Єгипту подав у відставку. Я сам переніс до Крадшиткої близько 20 загиблих. Їхні тіла дуже обгоріли. Здається, в потяга відбовили гальма. Він заїхав на станцію на всій швидкості і ударився об бруківку. Машиніст мав би перед цим сповільнити хід, але певно не вдалося. На півночі Каліфорнії масштабні повені. Містечко Гернвіль опинилося відрізаним від світу. Затопило автошляхи, подвір'я та автівки жителів. Подекуди рівень води сягає дахів будинків. Евакуйовано понад 3,5 тисяч містян. Ті, хто залишився, пересуваються на човнах. Чи постраждав хтось від водопілля, не повідомляють. В Іспанії плюс 27, у Франції плюс 26, у Британії, Німеччині та Брюсселі плюс 21. Такі рекордні лютневі температури фіксують в Європі. Що спричинило аномальне тепло і чи затримається воно надовго? Дізнавалася Світлана Чернецька. Зима в Західній Європі закінчилася передчасно. Лютий тут відзначився рекордними плюс 20 і вище. На обідню перерву в Брюсселі усі виходять у парки. Останні кілька днів тут сонячно та по-літньому тепло. Мене така погода дещо бентежить. Це ж не природно, щоб у лютому було так спекотно. Але справді всі тішаться. З іншого боку, я родом із Греції, а там зараз сніжить. Усе перекинулося з ніг на голову. Під нетипово теплим зимовим сонцем ніжаться в Іспанії, Португалії, Франції та навіть Німеччині. У Британії зафіксували рекорд. Ще ніколи в країні у лютому не було температури вищої за плюс 20. Тут теж усі сквери заповнені людьми. Знані своєю холодостійкістю, британці вже засмагають з голими торсами. А туристи приємно здивовані застати Лондон не дощовим і туманним. Ми вирішили не йти сьогодні до музеїв, а залишитися на дворі, насолодитися погодою. Ми вже побували у Гайд-парку та ось Сейнт-Джеймс-парку. Отримали неабияке задоволення. Аномальне тепло до Європи приніс субтропічний антициклон із північно-західної Африки. Повітря вдень прогрівається до квітневих температур. Навіть на гірськолижних курортах туристи насолоджуються морозивом. Рекордна спека не затримається в Європі надовго. Уже найближчими днями посилиться вплив циклону, небо вкриється хмарами, очікується вітер із дощем. Утім, температура повітря все одно буде далеко не зимовою. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Париж потерпає від смогу. Усе через стрімке потепління. Щоб зменшити викиди від транспорту, в Парижі та передмістях водіям заборонили їздити на швидкості більш ніж 20 км за годину. Машинам старих моделей узагалі не дозволили з'являтися на дорогах. Містян закликають частіше користуватися громадським транспортом, а не їздити на власних авто. Думаю, правило щодо зменшення забруднення – непогана ідея. Я вже бачу, що транспорту на дорогах менше, тож сподіваюся, що й екологія покращується. Я теж сьогодні не брала своєї автівки, скористалася громадським транспортом. Сьогодні останній день Світового конгресу мобільних технологій. Це виставка новітніх гаджетів, яка щороку відбувається в Барселоні. Якими передовими технологіями хвалилися світові виробники цьогоріч – у нашому наступному сюжеті. Ось так 3D-принтер створює шматок м'яса. На очах у десятків відвідувачів технологічної виставки в Барселоні надрукований стейк смажать. Страва готова, штучне м'ясо придатне до споживання і нічим не поступається звичайному. І ще й тваринам не шкодить, каже італійський дослідник, який придумав технологію.
Ми створюємо перший надрукований на 3D-принтері стейк на основі рослинних замінників. Основні інгредієнти – рисовий та гороховий протеїни. Також ми додаємо волокна водоростей. Усе змішуємо і виходить альтернатива м'ясу такої ж природної текстури. А згодом ми ще й покращимо його зовнішній вигляд, так що люди навіть не відрізнять його від справжнього стейка. Це не єдиний експеримент, яким здивували організатори. Ось, наприклад, цьому чоловікові просто на сцені в руку імплантували чип. За допомогою невеликої голки мікросхему завбільшки з піщинку помістили під шкіру. Чоловік сам погодився на таку процедуру. Для мене це доволі зручно. У мене автоматичний будинок, тож тепер я можу відчиняти ним двері, ніби ключем. І як же на виставці технологій без роботів? У Барселоні їх було чимало, як от людиноподібні машини з колективним розумом, який перебуває в хмарі. Розробники кажуть, на підприємствах їх можна використовувати тисячами. Якщо навчити одного робота виконувати якусь функцію, то завдяки хмарі ще 999 отримують інформацію миттєво і робитимуть те ж саме. Приїхала до Барселони і світова улюблениця – робот Софія. Вона вже понад 4 роки дивує всіх своїми жартами. А цей робот не просто виконує певні функції, а й відчуває людські емоції. У нього власний розум, штучний інтелект. Він вміє співчувати. Якщо ви щасливі, тоді він щасливий. Якщо ж ні, він може змусити вас сміятися, бо не хоче, щоб ви сумували. Та одним із головних трендів цьогорічного конгресу стали технології для запровадження мережі п'ятого покоління або 5G. Інструменти для забезпечення гіперз'єднання представили китайські виробники. І ще тисячі технологічних новинок. Цьогоріч конгрес прийняв приблизно 100 тисяч відвідувачів із 200 країн світу. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер. Україна не братиме участі в Євробаченні 2019. Відмову суспільний мовник пояснив надмірною політизацією відбору. Нагадаю, минулої суботи за результатами голосування глядачів та журі переможницею обрали співачку Маруф. Але вона не пристала на умови угоди від національної телерадіокомпанії. В Європейському мовному союзі, який організовує конкурс, заявили, шкодують про відмову, але сподіваються, що надалі Україна братиме участь в Євробаченні. Ритм і рима на шкільних заняттях. У селі під Києвом вчителька проводить уроки зарубіжної літератури та англійської мови з елементами репу. Чи дієвий такий педагогічний прийом, дізнавалась Юлія Касян. І з радістю урок ми з вами починаємо. І ні хвилини часу ми з вами тут не гаємо. Ми будемо говорити про милу Поліанну, про посмішку її і щирість бездоганну. У музичних колах її знають під псевдонімом Ванеса. Та у княжичах Вікторія Кириченко більш відома як вчитель зарубіжної літератури. Поєднувати захоплення репом з роботою у школі дівчина вирішила нещодавно. Надихнули фанати учні. Школа потребує змін. І ми, вчителі, маємо йти з цими ж нашими учнями. Ми нога в ногу. Ми маємо дихати тим, що дихають вони. Це був експеримент. А потім, коли вже перший раз я спробувала, я побачила, що він цілком вдалий. У реп-форматі діти виконують домашні завдання, описують героїв прочитаних творів та переказують зміст засвоєного матеріалу. Діти починають більше читати. Їм не терпиться вже складати реп-віршики, але для цього ж потрібно книжку ще спочатку прочитати, тільки потім уже переходимо до репу. Читала я роман, звідси Поліана, спочатку сумнів, здавався він мені. Читала його довго, була дуже старана, і раптом героїня прийшла до мене всі. Учні кажуть, реп-уроки допомагають їм тренувати мовлення та уяву. Коли це веселіше і цікавіше, воно більше запам'ятовується, чим коли просто читаєш і тобі сумно. Так, але з римом в мене ще є трішки проблем, тому буду тренуватися. У позакласний час вчителька влаштовує у школі реп-батли. А ще разом з учнями вони створили музичний гурт, записали першу пісню та навіть самотужки відзняли кліп. Якщо ти не читаєш, то мерщі біжи. У бібліотеку хочеться по книжки. Ти не пошкодуєш, точно я кажу. Давай не зупиняйся, бджілка на шляху. В майбутньому Вікторія Кириченко мріє вирушити з гуртом на гастролі Україною і створити навчальну програму, в якій поділиться педагогічними реп-прийомами з колегами. Юлія Касян, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал Інтер. За рекордні 32 мільйони доларів у Лондоні продали картину французького художника Клода Моне з назвою «Палац дожів». На полотні, створеному понад століття тому, зображена резиденція Верховного голови Венеційської республіки. Робота визнана найкращою в творчому доробку митця.
У світі існує 3 варіанти полотна. 2 інших зберігають у музеях. Ім'я власника з міркувань безпеки не розголошують. Як розвиватимуться події, дивіться вже у вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Гарного і продуктивного вам дня. Побачимося завтра.